До нас уже у студію завітала цікава гостя Анжеліка Рудницька, співачка. І сьогодні у нас буде дуже цікава розмова, а найголовніше, що з користю. Тому слухаємо і спілкуємося. Привіт. Доброго ранку. Доброго ранку. Давайте почнемо з 11 червня. Та-ра-та-там. Та-та-та-та-там. Когось буде день народження. Так, 11... І там є певна програма. Так, 11 червня кожного року в мене день народження. Так. І вже багато років є традиція проводити його як благодійний захід. Так. Навіть коли я не хочу цього робити, і думаю, ну, можна ж цього року точно вже не робити. Мої друзі кажуть, ну як там, що влаштовуємо цього року. Тобто за, наприклад, роки війни ми збирали кошти на моїх днях народження і для діток вимушених переселенців, і для поранених робили концерт прямо тут у госпіталі поруч із вами, і в Палаці Україна. Ну, коротше, завжди когось рятуємо, щось хочемо зробити важливе, тому що ну, ця акція – це крапля в морі, але це гарний приклад для інших, що можна не напитися цього дня і не валятися під столом там і не пам'ятати, що з тобою було. Можна провести це з користю. І я вдячна своїм друзям, музикантам, які відгукнулися і будуть брати участь. Це Поль Манандіс, Марина Одольська, Гордзев'йо, якому вчора виповнилось 31 рік. Так, номер 482 Віталій Кириченко, соліст, і гурт Джиджи Голяй Город. От така класна компанія. Може, буде ще хтось, але це таємниця. Ну, ми ще... не скажемо, так, про це? Ні, ну я думаю, що це достатньо. Це все буде відбуватися в театрі Сузір'я. Це вишуканий, красивий зал в центрі міста. І я думаю, що якщо хтось ще досі не побував там, у нього є шанс побувати. А концерт буде швидше схожий на квартирник, бо там така дуже камерна обстановка. Так, звісно. І оскільки приходять зазвичай найкращі, ті, які усвідомлюють, що вони роблять не тільки приходять на концерт, але роблять гарну справу, то я вже з нетерпінням чекаю цього дня. Звісно, я теж буду співати. Я до цього дня приготувала декілька прем'єр пісень. Ну, ще відео нема, тому ми з вами їх не покажемо, на жаль. Але коли з'являться, ви прийдете до нас у студію і подивимося. Так, але пісні самі по собі класні, вони трішки інші, ніж були всі до цього часу. От, і мені захотілося чогось такого, знаєте, ми дуже довго сиділи на місці, а там одна з пісень називається «Вітрила», і вона про пошук чогось нового, про те, як хочеться вирватися, да, як тебе веде мрія. І класно, коли закінчуються локдауни, і нарешті можна свої мрії втілювати в реальність, бо, звісно, всі артисти засиділись вдома. Дуже хочеться зустрічатися зі своєю публікою, бачитися, спілкуватися, відчувати їхні емоції. От. Ось такі гроші зібрані на дні народження. Цього разу ми спрямуємо для дітей війни, на підтримку дітей війни. Ми хочемо з нашою командою, бо, власне, всі артисти, яких я назвала, вони займаються культурним волонтерством, знову поїхати в прифронтову зону до діток, поспілкуватися з ними, поспівати. Їм дуже потрібні наші концерти, спілкування і обійми. Як би це не звучало. Найголовніше, так? Так. Я не знаю, чи найголовніше, але дуже важлива частина програми, бо діти підходять, і я кажу «селфі», а вони обніматися. А вже після обнімання можна і селфі. Ви, до речі, з Авдіївки нещодавно повернулися? Так, була нещодавно в Авдіївці. Це одне з тих місць, де я подружилася із активістами. Є така родина Світлана і Олексій Савкевичі, Євгенія Васильєва. Це такі активні, Тетяна Переверзєва, вони такі активні громадяни свого міста, які хочуть його змінити. Яким набридло, що всі кажуть, от схід такий, сякий. Вони його максимально українізують, роблять цікаві проекти мистецькі, фестивалі великі. Я їм допомагала, коли була радником міністра культури, робити цей фестиваль масштабним, а не просто маленьким дійством. Так? І цього разу була інша історія. Я давно обіцяла ще до всіх наших цих пандемій, що обов'язково позаймаюся окремо з дітками, якимись майстер-класами. І ось нарешті програма про ООН
дала можливість кільком митцям поїхати і попрацювати з дітьми. Я була в селі Орлівка, де в школу з'їжджаються дітки із 5 сіл, і вони хотіли створити театральний гурток. Власне, вони вже почали це до моєї появи. Ми поспілкувалися спершу онлайн, і я запропонувала діткам придумати. Я кажу, ну дивіться, я приїду тільки на декілька днів, і в нас за цей час не буде можливість зробити реальну постановку там крутої п'єси, бо треба вчити слова, працювати з пластикою, ну там робити постановку. Об'ємний підготовчий період. Так, тому кажу, давайте візьмемо щось просте, наприклад, народну казку, там, колобка, рібку чи ще щось, але осучаснимо її. Якщо ви самі придумаєте, класно, якщо ні, я придумаю, допоможу вам. У мене є ідея, як ми це зробимо. От, і я приїхала, ми з ними займалися, ну, всім, чим займаються завжди, там, актори, телеведучі, дихання, дикція, пластика, усмішка, як треба дивитися в очі, як не боятися і так далі. І потім нарешті почали, кажу, ну тепер розповідайте, як ви придумали казку. І вони мені почали показувати, і, до речі, досить цікаво придумали, але в нас не було фіналу. Тобто фінал придумали, він такий, ну... Відкритий залишили, чи як? Ну, от ніякий. Я кажу, ви, у вас є ще час подумати, ми ще завтра зустрічаємося, ви ще думаєте. І все намагалась їх наштовхнути на якусь ідею, яка перетворить просто виставу в соціальну виставу, яка буде нести в собі якийсь особливий сенс. І діти вибрали казку «Рібка», і хлопчик, який був рібкою, рібка. Так. Він сидів з гаджетом, і ну, типу, його нічого не цікавило, його ніхто не міг витягнути. Ух ти! І всі разом не могли витягнути. Але зрештою, я кажу, що коли ми доходили до фіналу, то фіналу як такого не було, він залишався сидіти або просто йшов, і не було ніякого меседжа. І от я вже там кажу, що я з усіх биків, давайте так, давайте так, давайте так. І зрештою мої зусилля почув один із учасників цього проєкту і каже, я зрозумів, ким він має стати, ну, бо всі в кінці його питаємо, а ким же ти хочеш бути? І він каже, я хочу бути героєм своєї країни. Вау. І це одразу перетворило із побутову казку та, на щось таке особливе, величне. І воно ніби малий, який грав цього не хочу нічого, да, рібко. Він навіть в якийсь момент злякався. Він каже, я не хочу грати цю роль. Тому що це прозвучало настільки пафосно, що дорослі сльози почали втирати. Але з іншого боку, так і має бути, да? Тому що все ж таки ми не просто, мистецтво не повинно бути просто голубі міра в лапках, да? Які нічого за собою не несе, а просто співаю, щоб співати, малюю, щоб малюю. Мистецтво, яке об'єднує величезну кількість людей, які приходять на тебе дивитись, воно повинно, ну не обов'язково вчити, але надихати людей, ставати кращими, шукати в собі найкращу свою версію. Не бути байдужими до процесів, які відбуваються довкола, підтримувати тих, кому складніше. І не завжди матеріально, та? Моральна підтримка буває, ну, кожен з нас потрапляв в якусь халепу в житті, і ми знаємо, як іноді телефонний дзвінок чи друг, який просто прийде і обніме, наскільки це важливо. І оце от той випадок, коли вони зрозуміли, як круто ми це зробили. Ну і незабаром буде в Авдіївці театральний фестиваль, на якому цю п'єсу будуть показувати. Так. Я вже буду її дивитися онлайн, але ви не уявляєте собі, як я чекаю цього моменту, як і хочеться побачити. Скажіть, будь ласка, а що вас наштовхнуло такі ідеї? Ви створюєте творчість для того, щоб вона наштовхувала і змушила замислитися? Ну, я восьмий рік їжу в прифронтову зону. Це я відчуваю це як зону своєї відповідальності, і моє життя дуже змінилося, тому що замість того, щоб там
ходити з кутка в куток, як наші артисти, по тусовках, мірятись, у кого вищі підбори там, чи в кого новіші сережки. Команда небайдужих українців і митців підтримує людей, які мешкають в умовах війни, особливо діток, тому що діти не винні в тому, що дорослі не можуть між собою домовити, що вони воюють. І деякі діти взагалі не знають, що таке мирне життя. Вони народились в умовах війни, і вони вже виросли. От навіть ці діти шестикласники, вони ж фактично теж, коли вони себе почали усвідомлювати, вони живуть в умовах війни під обстрілами. І як не підтримати цих дітей, як не дати їм надію на те, що вони можуть бути ще кимось іншим, ніж їхні батьки, що вони можуть спробувати себе, наприклад, в театрі, в музиці. Хочу їх привчити читати книжки. Тому територія, яку я очолюю, вона 8-й рік збирає книжки для бібліотек прифронтової зони. І ми надсилаємо в різні бібліотеки книжки, які нам вдається зібрати. І ось нещодавно ми надіслали і в Орлівку, в якій я побувала. Так. От я дуже-дуже просила дітей, кажу, я постараюся назбирати вам класних книжок, але, будь ласка, не киньте їх просто на полиці, читайте їх, читайте і надихайтеся. І ваші глядачі так само можуть долучитися до цієї програми збору книжок, вони можуть її вам передати або знайти мене на Фейсбуці, тому що це народний збір книжок, це нас немає там багатих дядь-тьоть, які ходять, закупляють книжки. Ні, це не байдужі люди, це діти, які діляться книжками, які вони вже прочитали. І це завжди зворушливо, це завжди добре. Не тільки для тих, хто буде читати і кому прийдуть ці книжки, але для того, хто ділиться, бо він переосмислює деякі речі. І дивіться, в мене не було реально часу всі ці роки ходити по ефірах. Це локдаун і сидіння вдома вимушене, там останнім часом не те, що примушує, але спонукає мене ходити в гості, на програми, там на радіо, на телебачення. І я дивуюся, що багато людей досі не знає про те, скільки ми всього зробили. Але це сотні акцій, сотні концертів. І я би так хотіла, щоб в ваших студіях з'являлися не тільки ті, хто гламур тужур, зараз я вам розкажу, яку я там мільйони потратила на новий кліп, на укол для губ. А давайте розповідати про тих, ви ж молоді, ви ж не повинні бути такими заскорузлими, як оці дядьки, тітки, які вважають, що нічого крутішого нема за гламуру. Запрошуйте артистів, які їздять і роблять добрі справи, які стають прикладом для інших людей, які підтримують тих, кому найгірше. Від кожного з нас залежить, якою буде наша країна. Я хочу, щоб вона була щасливою. Але ми підтримуємо. Супер. Але вона не може бути щасливою, якщо ми будемо підтримувати порожнечу. Я дивлюся інколи ефіри і плачу. Думаю, Боже, про що? Людям нема про що розповідати. Вони це переливання з пустого в порожнє. А роботи для митців не почати край. Знаєте, головне дати зрозуміти українцям, що саме, друзі, з кожного з нас починається наша держава. Бо у нас як звикли? Так. Ті винні, влада погана, ми нічого робити не будемо. Ось це треба змінювати. Звісно, і волонтерство, воно класне приклад того, як можна бути небайдужим, але з іншого боку, це трішки, в цьому завжди є інший бік медалі, я вам поясню чому, тому що люди звикають, що все ж хорошо, волонтери приїдуть, все порішають. Так, і тому саме не тільки допомога, на перших порах була важлива допомога в прифронтових зонах, матеріальна, і вона і зараз важлива, тому що коли твою хату спалили там, чи ще щось трапилося, і ти втратив все, то потрібна підтримка. Але зараз більше потрібна культурна підтримка. На
навчальна, освітня, оце дуже важливо. І кожен з нас точно може щось в цьому плані зробити. І класно, що ми про це сьогодні говоримо з вашими глядачами. Тут є один момент, хочеться уточнити. Ми тільки що говорили про іншу сторону, так, людей, яких підтримують, вони звикають до того, що прийдуть волонтери. Тобто нам потрібно робити ще й просвітницьку роботу. 100%. Підтримувати, проте наголошувати, що, друзі, ваше життя не закінчено, воно починається, ми вам допоможемо, і далі ви йдете так, також. І коли самі. Ми з дітками спілкуємося, ну, ми ж неформально спілкуємося, я їм завжди кажу, всі от мої друзі, які вам допомагають, і мені допомагають, це не мільйонери, не мільярдери. Такі в мене теж є знайомі, ну, вони щось не дуже переймаються цими питаннями. До речі, це головне питання. От, а я кажу, я роблю це тому, щоб, коли ви виростете, ви знали, що допомогти іншому – це дуже приємно. Можете вважати, що це навіть якийсь прояв егоїзму, коли ти хочеш ще раз нагадати собі, що ти людина. Це найважливіше із звань, бо там є купа звань, нагород і так далі, але залишитися людиною в нашому суворому і жорсткому світі, по-моєму, найважливіше. О, дивіться, мені так цікаво, ви зараз говорите про такі важливі речі, як, про які ми забуваємо – бути людиною. І цьому ж потрібно навчати. От ви, ну, серед наших гостей... Ні, я думаю, що цього не навчиш, але можна приклад показати. Ось, мені просто цікаво, от звідки у вас, розумієте, не всі, наприклад, гості, які до нас приходять, або ти дивишся, як правильно телебачення, вони про це навіть не задумуються. Що ось у вас зрушило цей момент, коли почали про це замислюватися? Чи це виховання, чи якась ситуація? Ну, я думаю, що все ж таки це родина, в якій я виховувалась, тому що і бабуся вчила мене з дідусем цього, і тато з мамою, тому тут без шансів. Яким бути якоюсь іншою. Але, звісно, дуже велика кількість людей. Я не знаю, що в них в головах, але я не розумію, як в умовах війни, ну, реально, в країні війна. Ми не розуміємо, наскільки важко жити в містечках, де половина будинків зруйнована, і ти це бачиш кожного дня. А в Авдіївці був обстріл, навіть в той день, коли я приїхала. Були обстріли такі, що всеред місті заводилися сирени сигналізації автомобілів. Люди, це я, приїжджаючи туди, досі реагую на це. Люди на це не реагують. Я дивлюся на ліворуч, праворуч. Люди гуляють, ходять з візочками, з дітками. Там пенсіонери сидять на лавці, займаються всі своїми справами. І вони в цьому живуть. Звісно, вони знервовані. І, звісно, їх нервує. От уявіть собі, людина вмикає, умовно кажучи, телевізор і бачить, а в Києві все хорошо, Київ не париться. І вони насторожено нас приймають. Вони кажуть, так вам це не цікаво, тобто наше життя для вас не цінне. Ну, може, я загострюю зараз, бо одним це однаково і там, і для інших це болюча тема, але хотілося б, щоб ми всі один одного підтримували, бо це нормально, це звичайна людяність. Ну і завтра в Києві можна буде побачити багато людей, які займаються добрими справами, завтра вручають нагороди, конкурс «Благодійна Україна». Я там голова наглядової ради. Вау. І завтра в мене теж такий особливий день, тому що я дуже люблю людей, благодійників, і теж наснажуюсь від них. Вчуся не здаватися, не опускати руки, бо вони теж хтось роками, хтось десятиліттями займається гарними справами і підтримує тих, кому це потрібно. До речі, так, багато людей бояться взагалі теми війни, да, і бояться туди їхати. Я це розумію, але і в Києві, і в мирній частині країни є безліч речей, куди можна докласти свої зусилля. Можна вчити своїх прихильників, а в нас дуже багато, до вас приходить гостей, в яких море підписників, там, в інстаграмах, в фейсбуках, в ютюбі, сортувати сміття, щоб не забруднювати планету. Так, це важливо. Захищати собачок-котиків. О, це дуже
мило. Ну, а чому ні? Я обожнюю просто тварин. І так. Я намагаюся, коли є можливість, так. Там ту ж собачку або котика на вулиці погодувати. Або ми завжди щось не доїдаємо. Можна це викинути в сміття, можна покласти в торбинку, винести в одному і тому ж місці, залишати торбинку. І котики, і собачки будуть туди приходити і їсти. Годувати птахів, коли це зима. Допомагати людям, які важко хворі. Боже, стільки, не початий край роботи. Просто посадити квітку біля свого багатоповерхового будинка, щоб було веселіше і щоб люди усміхалися, які хочеться проходять поруч. В цей момент порадитися з вами. На вашу думку, як краще у людей змінити байдужість, якої, на жаль, зараз вистачає? Так я кажу, давайте перестанемо говорити про гламур. Давайте не будемо робити героями наших сюжетів, розмов, ефірів, тих людей, які порожнечу за собою несуть. Я впевнена, що в них теж є багато хорошого всередині. Просто вони його ще не знайшли в собі. Нам треба їх підштовхувати. Започатковувати якусь класну акцію. Ви ж теж можете об'єднати своїх прихильників довкола акції, яка вам подобається. От територія багато років підряд. Просто зараз я занурилася в тему прифронтової зони і культурної, внутрішньої культурної дипломатії, тому не можна розірватися. Але все ж таки я долучаюсь до озеленення Києва. Ми і всадили багато разів дерева в самому місті, і закупляли спеціально білі каштани, клас, щоб вони не пропадали, бо це символ нашого міста, і ми ж бачимо, що їх стає менше, да? Їх витісняють інші дерева. І садили, наприклад, в Пущі Водиці, ми разом з лісництвом створили живу алею зірок. Я зібрала своїх друзів зірок, і ми долучили туди діток із Артека, який в Пущі Водиці зараз знаходиться. І всім розділили роботу і засадили 2,5 гектара лісу. Я думала, що ми це будемо цілий день робити. Але всі працювали так завзято, що не минуло пару годин, якось вже нема жодного саджанця. І я кричу, залиште мені щось, я теж хочу посадити. От, так що завжди можна стати ініціатором, а хтось прийде, тому що це його нутро цього хоче, а хтось прийде, бо він захоче просто посидіти з вами в ефірі. Але з чогось треба починати, і чому не з вас? Я повністю підтримую все. Вас. Давайте ура! 5. Я так, з мамою. Будемо теж долучатися до благодійних акцій. Класно. Знаєте, от хочеться запитати, є такий тонкий момент. Коли спілкуєшся з дітьми, коли ти спрацюєш з дітьми, звісно, ну ви як людина, як співачка, так, ви чомусь їх навчаєте. А от чи є моменти, яких ви навчилися у дітей? Звичайно, безпосередності, не звертати увагу там на якісь дрібниці, типу, ой, я не так сіла, там, знаєте, скільки всяких пересторог в голові і комплексів в голові у дорослих. Діти розкуті, вони не бояться вчитись нічого нового. Скільки дорослих бояться, наприклад, взятися за мобільні телефони, ну, зовсім дорослих, да? Бо вони кажуть, я це не освою, тому вони користуються кнопковими телефонами, а бояться смартфонами. Але локдаун привчив. Локдаун всіх навчив жити по-новому. Так, ну, може, не всіх, але багатьох. Тобто діти відкриті до всього нового. Вони не бояться запитувати, а чому, а як. І це класно, от не втрачати цю дитинність в собі. Вчора був День захисту дітей. Так. Так, і от я думала про те, що як важливо не втрачати в собі дитинність. І як важливо не перетворювати дітей на нових споживачів у суспільстві. Бо, власне, все, що ми говоримо, це не про споживацтво, а про активну, небайдужу позицію. І якщо дітям не показувати поганий приклад, не треба вчити, а просто не показувати поганий приклад, то вони і не будуть цього робити, вони будуть іншими. Я, знаєте, я вчора написала про те, що, ну, давайте не перегинати палку і не перетворювати День захисту дітей на День Святого Миколая. Коли свято, подарочки, мі-мі-мі, які класні фотки. Давайте говорити про права дітей, тому що вони такі ж самі повноцінні, повноправні громадяни нашого суспільства, як і дорослі. І в них є свої права, і в них є свої обов'язки, але їм про це ніхто не говорить. Так. Всі говорять тільки про свята. То хто псує дітей?
ми самі. І ми їм створюємо таке викривлене розуміння світу, а світ не складається з одних подарунків і свят. Життя – це будні, які можна перетворити на класні, особливі, наповнені, суперські дні. От, і як ми навчимо дітей жити, і як ми зараз, яке суспільство і оточення ми для них створимо, таке вони створять потім для нас. Бо так, коли ми втомимося і станемо дорослими вже зовсім, то діти будуть керувати цією країною, нашою країною, і яка вона буде? Подивимось, чим віддячить, так? Ото-то, єс. Тому треба думати наперед про те, яким буде наше життя. Яке буде наше покоління? О, я вам стільки всього наговорила. Чесно, я прям просто заслухалася, тому що, ну, дійсно класно, коли людина в нас згадує про те, що вона може щось зробити корисне. І зараз взагалі суспільство дуже багато говорить про те, щоб робити, дуже рідко роблять. І от вам, чесно, ні. Можете сказати дякую за те, дякую, що дякую, але насправді це вам просто, може, не пощастило співрозмовникам. Насправді дуже багато класних людей. Ви навіть не уявляєте, скільки є людей, в яких є чому повчитися в сенсі і людям, і самовідданості, і жертовності. Бо ми поговорили тільки про дітей, а не поговорили, наприклад, про військових, до яких ми їздимо. Це теж, уявіть собі, людина свідомо йде воювати, захищати нас. Вона знає, що вона ризикує життям. Але вона йде, тому що інших людей немає. І тому ми можемо сидіти, розмовляти, бути щасливими, усміхненими і так далі. Тому, нам, всім небайдужим громадянам, всім активним українцям дуже потрібна підтримка, в тому числі і інформаційна, бо ми робимо безліч класних справ, але що більше ми про них будемо говорити, то нам буде простіше. І знаєте, я була б рада, якби не було більше тем для благодійності, щоб все було класно, да? Тому що мені часто кажуть, а чому ти зараз пишеш пісні про війну? Чому ти так багато говориш? А війна закінчиться. Це ж все в топку, все не потрібне стане, кажу. Та я буду найщасливіше, якщо воно стане непотрібне. Ну, на жаль, це мені говорили там на початку війни, а вже 8-й рік, і все це продовжує бути актуальним. Ну, і зрештою, хвороби ніхто не відміняв, да, якщо ми говоримо там про підтримку і допомогу. І можна безліч речей знайти цікавих, де можна виявити свою активність. І людяність, звичайно, так. Так. Ми сподіваємося, що це буде не остання зустріч. І якщо що, ми з Максимом, в принципі, активні такі громадяни. Класно. І готові долучитися, допомогти, давайте, чим потрібно. І будемо чекати вас знову в нашій студії. І сподіваємося вже з гарними новинами про те, що не потрібно робити благодійність і все нас налагодити. Ні, ну насправді це ж все гарні новини, тому що вони про те, що класні є люди, є ті, хто, наприклад, можуть створити концерти 11 червня, на які всі мають прийти. Клас. Так, є ті, хто готовий купити квиток і підтримати наш проект і так далі. Ну, і в мене є безліч інших класних ідей. Ми не говорили про моє візуальне мистецтво, про мої виставки, про мої різдвяні проекти, які вже ми почали готувати. Готуй, Тринька Пандори. Коли влітку. Так, а вже літо почалося, все. Вже пора готувати. Ми вже почали готуватися до великого різдвяного проекту, який традиційно робить територія. І, звісно, я думаю про те, як круто відсвяткувати День Незалежності, бо це особливий день в житті нашої країни. І якщо Київ знову перетворить це на щось таке гламурне, в якому не буде суті української, то я знову поїду на фронт і з великою радістю зустріну це свято з найкращими українцями, а ми, з нашими захисниками. Заздалегідь тоді домовимося. Давайте. До Дня Незалежності ми будемо чекати вас у нашій студії. Ви розкажете, як ви підготувалися до цього свята. Чудово. Також трішечки все ж таки привідкриємо завісу з приводу різдвяних свят. Так? Так, так. Я думаю, що вже там зовсім скоро буду готова говорити, бо це ж зараз ми збираємося з командою, я окремо з кожним розмовляю, бо ідеї разом обговорюємо якісь ідеї. Є ще безліч тем, і територія не змогла через локдаун відсвяткувати своє 25-ліття, тому перенесений концерт
має відбутися цього року, і ми до нього теж готуємося, тому новин море. Так, ну і давайте на цьому позитивному моменті зрозуміємо одне, друзі, найголовніше. По-перше, ми вам дуже дякуємо за те, що ви сьогодні почали ранок з нами. Знаєте, у нас є така традиція, це так просто, щоб було зрозуміло. До нас приходить багато людей і є найулюбленіші. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні з нами. Я потрапила зразу в список найулюбленіших. Да. Так. А я вам дякую, це мій дебют у вас в гостях. Я вас ніколи не була. От, і я сподіваюся, що ми разом обов'язково зробимо щось класне, про так. що ми зможемо, чим ми зможемо пишатися, або просто тихо мовчати, бо інколи треба не говорити про класні речі, які ти робиш. Іноді помовчати, це ох, як і важливо. Все, дякую так. дуже. Дякую. Приходьте ще. Так, друзі, у нас Анжеліка Рудницька сьогодні у студії. І ми говорили про важливе. Знаєте, хочеться просто підрезюмувати і сказати, що, по-перше, можливості, аби зробити добру справу, просто безмежні. А по-друге, знаєте, завжди потрібно залишатися людиною. Після перегляду цього інтерв'ю у вас вирівнялась спина, ви почали краще дихати, настрій покращився. Так, все правильно, це телеканал «Правда тут» і наш ютуб-канал «Правда тут медіа». Підписатися обов'язково. І щоб не впустити найцікавіші розмови, найцікавіші гості і взагалі бути завжди разом з нами, дзвіньте дзвіночок і будуть у вас цікаві та корисні новини. We'll be right back.